А от далі якраз будемо говорити вже про онлайн оновлення цих даних, тому що сьогодні багато розмов, звичайно, про застосунок «Резерв Плюс». І от нагадаю, що Міноборони сьогодні запустило якраз мобільний застосунок «Резерв Плюс» для військовозобов'язаних, призовників та резервістів. І от він доступний в App Store та Google Play Market. «Резерв Плюс» надає можливість оперативно оновити дані та отримати доступ до інформації про себе у реєстрі оберіг. І окрім того, у застосунку «Резерв Плюс» буде QR-код. Відсканувавши його, відповідні представники влади зможуть миттєво отримати інформацію про статус військовозобов'язаного, призовника або резервіста. Ну і також Міноборони запевняє, що під час оновлення даних направлення на ВЛК видаватися не буде. Його можуть виписати у разі потреби згодом, кажуть у ТЦК. Ну і тим часом у соцмережах скаржаться на проблеми у додатку. Зокрема, найбільше пишуть про те, що застосунок гальмує та неможливо з першого разу авторизуватися. Деяким чоловікам взагалі після оновлення своїх даних пише, що вони перебувають у розшуку. Вночі скачав, трохи гальмувало, але робить. Звісно, не всі відомості відображаються. Мабуть, таки доведеться ще й до ЦНАПу навідатися, нерви їм попсувати. І вдасться завантажити, то у вас все одно нічого не вийде. В програмі просто висить помилка. У мене працює нормально, я свої дані оновив. Яка влада, така і програма? Ганьба. Це усе спеціально робиться, щоб люди не могли оновити. Їм виписали штраф, який піде в кишені, самі знаєте кому. Тупо заробляння. Хто пройшов рівень з ID-банкінг? Я пробував разів 20. Увесь час програю. З нами на зв'язку Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки. Пане Костянтине, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Вітаю. Ну, звичайно, розмов сьогодні багато про цей застосунок «Резерв Плюс», тому я запитаю навіть вас, чи намагалися ви його завантажити, чи намагалися ви скористатися цим застосунком для того, щоб оновити дані? Звісно, ні, тому що, ну, ніколи не слід цим користуватися, чим щось таке ажіотажне, особливо знаючи, хто розробляє подібні всі штуки. Це ж по суті всі ті люди, які розробляли ідію і щось подібне. Ну, тобто Федоров і Мінцифра точно за цим стоїть якимось чином. Відповідно, я і користуватися не планую, а тим більше у перші там години, як тільки запустили, тому що все ж завжди у нас в нашій країні робиться за давно відомим айтішникам принципом тяп-ляп і в продакшн. Ну, це така, знаєте, більш м'яка версія поговорки. Ось, і відповідно, так, зовсім недавно був приклад, через Дію голосували за відбір Євробачення, і вона лягла. Чи можна було прорахувати таку ситуацію? Звісно, можна. Чи її прорахували? Звісно, не прорахували. Чому? Питання залишається без відповіді. Так само і тут, і так іще довго буде щось подібне, коли буде запускатися. Тим більше зараз іще з'ясувалися деякі більш цікавіші подробиці. Виявилося, що додаток «Резерв Плюс» зроблений на основі додатку «Мрія» для школярів. Тому у коді додатку можна побачити там такі поля, як класний керівник, пропущені уроки, оцінки і так далі. Але пікантний момент у тому, що «Мрія» ще не випустилася, вона ще доробляється. А чому код додатку для школярів, які ще не доробили, вставляти в додаток для військовозобов'язаних, ну, в мене пояснень розумних цьому немає. Відповідно, там ще є інші проблеми, там більш специфічного характеру. Ну, от людям писали, після того, як тим, хто зміг пройти авторизацію та оновити дані, деяким почало писати, що вони перебувають у розшуку, приміром. Чому так могло статися? Деяким військовослужбовцям, які зараз служать прямо зараз в ЗСУ, їм писали, що вони зняті з військового обліку, наприклад. І багато чого подібного. Ну, слухайте, це проблеми бекенда, як то кажуть. Да? Тобто це, ну, додаток – це інтерфейс, це те, що вашому встановлено на вашому смартфоні. Головні проблеми, вони десь на серверній частині, тобто на бекенді. Десь ось там вся магія має відбуватися, а там все погано, тому що
ніякої у нас немає інформації про захищеність цих баз даних, про їх порядкованість, про їх кросплатформеність, як вони обмінюються між собою, наскільки коректно все це працює. Це все скрито повністю таємницею, ніяких даних не було, якщо там до повномасштабного вторгнення якось там проривалися якісь шматочки інформації, то зараз, з 24 лютого 22-го, все повністю закрито, нічого. Нам просто кажуть, не бійтеся, в порядку, все працює, все захищено, все безпечно. От, до речі, потім, щодо захисту, перепрошую, була інформація, відзначалося, що цей додаток, якраз він захищений від російських атак. Ну, слухайте, це не більше, ніж слова. Я теж можу сказати, що ось мої двері в мою квартиру надійно захищені. Але слова треба чимось підтверджувати, хоча б чимось. Крім слів, ніяких жодних зокрема, стосовно цього додатку, немає ніяких підтверджень. Так само немає ніяких підтверджень по безпеці дії. А я підозрюю, що цей додаток він якось там використовує чи інфраструктуру, чи сервери, чи технології, чи іще щось подібне. А те, що використовує Дія. Тому те, що ось просто сказали, вийшли і сказали, у нас все захищено, все, не бійтеся, цього недостатньо. Це на цьому не може базуватися серйозний захист. Потрібні хоч якісь докази, те, що можуть перевірити фахівці, відкритий вихідний код, документація, які технології, можливо, там якісь результати перевірок на безпеку, хоча б якісь, а просто зараз у нас нічого немає по безпеці взагалі, а ми ще не ліземо у сам принцип захисту персональних даних. Тому що застосування ось таких додатків для таких цілей, для збору персональних даних військовозобов'язаних, тут купа порушень законодавства захисту персональних даних, тому що немає запобіжників, якихось механізмів перевірки, чи дійсно вони захищаються. Тобто ось якихось пруфів, хоч чогось, що під час передачі ці дані, вони захищені від усіх ризиків, і цього просто навіть, крім слів, не можна ніяк довести. Я навіть не уявляю, як можна це довести. Скоріш за все, що необхідність така вже знаєте, що підгоріло капітально, да, тому вони ось ігнорують усі інші там ризики якісь, і їм треба швидко зібрати усі дані, які вони не могли роками зібрати, і тому випускають ось такий напівсирий і не дуже з точки зору безпеки досконалий додаток. А скільки може тривати ось доопрацювання таких застосунків? Знов-таки, виходячи з такого громадського інтересу, я думаю, помилки завжди будуть якісь. Якісь критичні, ось головні, я думаю, що протягом місяця вони пофіксять. Потім можуть вилізати нові, вже менш критичні. Тобто, я розраховую, що протягом місяця ось якісь головні проблеми будуть усунені, а далі вже будуть якісь менші. А може скоріше, може там за 2-3 тижні. Я вам дуже дякую за відповіді. З нами на зв'язку Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки. Говорили про застосунок «Резерв Плюс». Нагадаю, що сьогодні він також почав працювати. І от після того, як величезна кількість людей намагалися авторизуватися, він не витримав такого навантаження. Але от зараз, трішечки пізніше буду зачитувати ваші повідомлення, кому вдалося авторизуватися, кому не вдалося. Але от, нагадаю, що не прийшло й доби, як у мережі вже з'являються меми про цей саме застосунок «Резерв Плюс» від Міноборони, який створили для військовозобов'язаних призовників та резервістів. Ну і пожартували про дітей депутатів, яким, мовляв, варто першим оновити свої дані, і про знищення додатку. За помилки застосунку користувачі мережі підозрюють, що додаток відправлятиме прямо у часів яр. Також не обійшлося без жартів для геймерів. В одному з мемів згадали гру у танчики. Хтось з користувачів неочікувано виявив, що він знаходиться у розшуку. Згідно з інформацією з чого також посміялися.